У полтавській школі номер 38 капітально ремонтують їдальню та харчоблок. Такого масштабу роботи у закладі проводять уперше із часу його відкриття. Це із 1990 року, розповіла директорка Тетяна Веркалець. Стан такий був досить плачевний даного харчоблоку, 34 роки без ремонту. Косметичний ремонт зроблений в абсолютно силами працівників їдальні. І розпочались демонтажні роботи. Враховуючи погодні умови, нам щастить, і демонтажні роботи відбувалися трошки швидше, ніж ми планували. Площа приміщення 490 квадратних метрів. Нині тут штукатурять стіни та прокладають нові комунікації. Тут буде облаштована зона для харчування гарячим саме харчуванням і буфетна зона, де учні зможуть придбати якусь іншу продукцію. Плюс ми виокремили навіть певну територію, яка буде перетворена у сучасний кабінет кулінарії, тобто де діти ще зможуть навчатися приготуванню їжі. Це окремо цех м'ясний, окремо цех овочевий, окремо приміщення для зберігання овочів, окремо для круп. У харчоблоці встановлять нове обладнання, а в їдальні – меблі. Це будуть і два пара конвектомата, це буде і сучасна електро, там якась супермодна сковорідка величезна, це будуть сучасні тістоміси, які надзвичайно полегшать, це буде нарешті картоплечистка, це і двері, це і заміна раковин, це і заміна вентиляції, це і створення нарешті питних фонтанів. Роботи розпочали 1 вересня. На час ремонту діти тимчасово харчуються у двох навчальних кабінетах. Їжа в нас доставляється методом кейтерингу. Її готують в іншій школі і декілька разів на добу привозять. Процес підготовки до цих ремонтних робіт у нас тривав з весни. Це і подача заявки, проходження конкурсного відбору. І тільки наприкінці літа міністерством було видано наказ, де затвердили перелік об'єктів, що підпадають під субвенцію. І завдяки інноваційній, сучасній цифровій платформі Dream. Саме через цю платформу було залучено ці кошти. На цю платформу було завантажено два проекти. Відремонтують харчоблок і у 26-й школі Полтави. Роботи розпочнуть наступного тижня. За словами Катерини Ямщикової, на реконструкцію та капітальний ремонт їдалень у двох полтавських школах 38 та 26 залучили державну субвенцію розміром понад 27 мільйонів гривень. Додатково з міського бюджету спрямували ще близько 11 мільйонів. Ремонт харчоблоку та їдальні у 38-й школі планують завершити 1 січня 2025 року. Оксана Іванова та Анатолій Кикоць, Суспільне новини, Полтава.